Ще трьох колаборантів викрила Служба безпеки України на Дніпропетровщині. Ворожих поплічників, які заперечували збройну агресію РФ та виправдовували дії окупантів, виявили у Павлограді. Серед них – експрацівник оборонного підприємства, колишня співробітниця райадміністрації та освітянка. Запроданці не приховували симпатії до кремлівського режиму, закликали до передачі українських територій під керування російської влади, поширювали антиукраїнські меседжі та критикували надання військової допомоги Україні західними державами-партнерами. Контент розповсюджували через особисті акаунти у соцмережі та супроводжували його своїми коментарями. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які колаборанти використовували у протиправній діяльності. Колишній працівник одного з підприємств оборонно-промислового комплексу був активним прихильником військового вторгнення РФ в Україну. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий акаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою окупації рашистами українських територій розміщували з ним на власній сторінці і доповнювалися особистими коментарями. Всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії.